Так, про загрозу з повітря сповіщує мобільний застосунок «Повітряна тривога українців». Його автор – хмельничанин Степан Танасійчук. Каже, ідея створення такого додатку виникла після того, як люди у соцмережах почали скаржитись на те, що у місті не чутно сирен. На створення такого застосунку витратили з командою 4 дні. Зразу подумав, що можна це ж зробити якось більш сучасним шляхом, і людям буде більш зручніше, і вночі будуть чути. І наступний день почали реалізацію. Це був 4-й день війни, неділя. Почали реалізацію, виникло у нас питання, як робити, щоб додаток прикидався, навіть якщо він у беззвучному режимі, тобто давав сирену. Степан Танасійчук розповідає, вдалося вийти на компанію, яка допомогла з розробкою та публікацією додатку. Хмельницька область стала однією з перших, де цей додаток запровадили. Приходить сигнал централізований, тобто про те, що є тривога. Відповідно, приходить до чергового. В чергову є такий величезний пульт, який дуже багато має кнопок і дуже багато дій треба зробити, а в нас треба один раз клікнути і все. Тому вони спочатку клікають нас, а потім починають запускати цю стару сирену. Спершу, зізнається Степан Танасійчук, застосунок працював зі збоями. У процесі роботи його допрацьовували та оновлювали. У нас перші дні було багато технічних проблем з навантаженням, там з іншими питаннями викликані. От у нас база даних підвисала десь на годину, і люди, коли міняли область, то стара прив'язка не видалялася, да, лишалася в базі. Були і є моменти, тобто не можна зробити за кілька днів там ідеальну систему оповіщення на мільйони людей. Зараз, за словами Степана Танасійчука, оновлення проводять не так часто. Коли застосунок запрацював, про відбій повітряної тривоги українців сповіщав жіночий голос. Увага! Відбій повітряної тривоги. Після оновлення додали голос Олексія Арестовича, розповідає Олександра Любицька. Увага! Відбій повітряної тривоги. Та, за словами Олександри, не всім користувачам додатку така ідея сподобалась. Почали надходити негативні відгуки. Коли ми вирішили додати трішки позитиву, поставили голос Арестовича, посипалося надзвичайно багато негативних відгуків, тому що все-таки це політична особистість і краще не використовувати такі моменти. Ми поміняли голос, додали можливість ще жіночого коментування. Командою розробників вирішили вибір залишити за користувачами. Тепер у застосунку можна власноруч обрати, хто оголошуватиме відбій тривоги. Згодом, каже Степан Танасійчук, планують до застосунку додати сповіщення про інші загрози. Вже майже закінчили це вуличні бої та артообстріли. Тобто це буде два окремих типи сповіщення. Після цього будемо додавати про хімічну загрозу та про радіаційну небезпеку, можливо, про біологічну зброю. Тобто зараз якраз от з ДСНС зв'язалися і про це говоримо. Далі є плани додати навігацію до найближчого укриття. За словами Степана Танасійчука, аналогів застосунку «Повітряна тривога» поки не зустрічав. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.